Вип'єш? На роботі не п'ю. Так тебе ж звільнено. Смішний жарт. Вчора на ефірі. Тобі дали тези? Всім дали. Але тільки тобі вони здалися дебільним. Я так не сказав. Я не це мав на увазі. Тези нормальні? Нормальні. Я тебе ні в чому не звинувачую. Окрім того, що ти грубо порушив порядок і маєш бути оштрафований. Будь ласка, в мене дід в лікарні. Мені так немає. Читай. Це що? Твій новий офер. Почитай і скажи, чи дати тобі ручку. Ви хочете, щоб я був куратором? Ти порушив правила, але приніс перемогу компанії. Ну, що скажеш? Давайте. Давайте. А, підписуєте вже. І правильно. Зарплата у два рази вища. Все одно Сергій би тут довго не протримався. Стоп. Так ти ви мене хочете замість Сергія? Ні. Не треба. Подумай прагматично. Якщо не ти, все одно ми його кимось замінимо. Його уже звільнено. Ні. Вибачте, я людей не кидаю. Дякую. Дякую. Твоєму віці треба заробляти гроші, а не просити у мами. Мам, дай мені 300 гривень. Будь ласка. Не забудь написати їй, що поїв і в шапці. А до чого тут моя мама? Сергій про це всім розказував. Ясно. Знаєте, мені здається, що ми не з того почали. Я підпив. Все в порядку, можеш не хвилюватись. А планшетом користуватися можна? Ну, довелося трішки корумпувати санітарку. Як там Антон? Приходить до тебе? Ну, він частіше дзвонить. Не хочу я відволікати, в нього нова робота. Я хочу, щоб він жив, розумієш, а не зі мною старим порпався. О, тату, ну, що ти таке говориш? Ти з ним скільки порпався, тепер його черга. Вам гроші ще треба? Антон каже, що за все сплатить. Не знаю. Не знаю, звідки гроші. А що за робота в нього? Іринка, я не знаю. Серйозна робота, він мені нічого не каже. Каже, не хвилюйся, все схвачено. Завдання будеш отримувати від мене. Потім формуєш тези і надсилаєш чат. Якщо є сумніви, можеш у мене перепитати. Зараз є питання? Я хочу працювати більше, щоб більше заробляти. Тут так можна? Добрий ранок, до кого? А ви хто? Я завдиректора. Соколовський. Керівник департаменту кібербезпеки СБУ. Є кілька питань. Можеш більше заробляти. Так, до побачення. До побачення. Давайте поговоримо в кабінеті. Thank you.
Ми потребуємо деяких пояснень щодо того, чим ви тут займаєтесь. Ми піар-агенція. Займаємось створенням і підтримкою брендів, компаній, комунікації клієнтів із нашими клієнтами. Все дуже просто. Хотілося б отримати переконливі пояснення, чому з цієї точки на мапі йде такий сильний трафік. Все ж таки, чим ви тут займаєтесь? Я можу надати документацію по проектам, якщо це потрібно. Це потрібно. А ще потрібно пояснити, яке ви маєте відношення до участі Негреби в ток-шоу «Право на правду». А яке відношення? Не знаю. Трафік як пояснити? Трафік? Послухайте, вам треба було краще робити домашнє завдання і почитати уважніше, чим займається піар-агенція. Трафік іде, бо в нас великий штат. І взагалі, для того, щоб вам щось пояснювати, я маю розуміти, в чому нас звинувачують. Високий трафік – це незаконно? Та наче ні. Послухайте, припиніть забирати у мене дорогоцінний час. Я приймаю по запису, а ви зараз безбожно крадете мою перерву. Не пояснюй. Не треба цієї фігні. Це неможливо пояснити. Я тобі дав цю роботу. Я дав тобі де жити. Я розказав всім про мою маму. На що воно мені треба? Ой, не придурюйся. Христина мені все розказала, і Руслан підтвердив. А тепер у тебе нові друзі. А я тобі дам пораду. Стережися їх. Обов'язково. Принаймні, їм не треба друга людина, щоб розділити сплату за однушку. Та ти продався їм. Знаєш, ти високо злетів, але боляче буде падати. Сірий! Ну ти знаєш мої обставини, мені треба гроші. Всім треба гроші, чувак. Але не всі заради грошей переступають друга. Не буду заважати. Ого. Які люди. Пустиш? Ну, то як прийшов, то почув. Що стало, звільнили? Та ні, навпаки, отримав підвищення. Але втратив друга. От тепер не знаю, святкувати чи навпаки трав. Пішли. Ого. Так. Сірий казав, що ти все для мене зробиш, але на сирники я не сподівався. Цікаво. Так, давай вип'ємо за твій успіх. Я сподіваюсь, що тебе не посадять. Чого це мене мають посадити? Коментарі в інтернеті вже писати не можна. Але ж ти маєш розуміти, що це маніпуляція свідомістю людей. Ната, мені треба діда рятувати, розумієш? Я для цього готовий просто небо з землею звести. Не те, що вже коментарі писати. Просто те, що ти зробив на ток-шоу, це круто, клас, бау. І незаконно. Але нічого. Я тут ще тижня не пробув, а в мене вже підвищені. Розумієш, на мене чекає велике майбутнє. А поки поживеш у мене? У тебе мені найбільше подобається. Тому що я готую і прибираю. Тому що тут є ти. Алло, вибачте, що я вам так рано. Антон, ситуація вночі погіршилася, діда ледь витягли. Стоп. Але ви його витягли, правильно? Він живий, правильно? Ви, але ще один такий приступ може не пережити. Я зараз буду у вас. Я зараз буду! Тато, я тебе благаю, роби все, що кажуть тобі лікарі. Антон зараз з тобою?
Він приїхав? Антон! Антон, якщо ти мене зараз чуєш, Антон, напиши, скільки ще треба грошей. Антон, я просто хочу поговорити з тобою. А ти бігаєш, як мала дитина. Знаєте, зазвичай він не любить створювати проблем. Тепер треба дочекатися, поки ситуація стабілізується і будемо оперувати. Я хочу вас попередити, що, можливо, знадобляться додаткові кошти. Гроші не проблема. Я за все заплачу. Дякую, що ви оперативно зреагували. Як перший робочий день? Вам справді цікаво? Ні. Тебе Руслан викликає. Терміново. Чуєте? А той мужик з СБУ вчора, він що хотів? Забудь. У нас серйозний бізнес, ми завжди готові до таких гостей. Давай швидше. Так. Знаєш, хто це? Знаю. Ну, тата. Прикольна музика, стильна. Я радий, що ти її любиш. Але доведеться її потопити. Цікаво. А за що? Бо вона цього хоче. А, тобто вона вас попросила? Mm-hmm. А. Коли зірка не може злетіти, використовують що? Правильно, скандал. Їй потрібен реальний скандал. Щоб хейт на неї прямо лився. Зможеш? Тільки щоб розповсюдити негативний образ, знадобляться тижні. Даю тобі два. Два тижні. І 30 тисяч. Антон, фінансовими питаннями займаюсь я. Дивись, в тебе і так збільшені гонора. 20 тисяч місяць – це моя ставка. Давайте будемо чесними, ви за це отримуєте дуже багато. А оскільки проєктом буду керувати я хочу свою частку. Я ж навіть не прошу 20%, я просто прошу 30 тисяч. Я вже сказала, що... Стривай, Христина. Якщо ти зробиш так, щоб за два тижні її реально ненавиділа вся країна, я даю тобі 50. У нас буде дискотека. Хто знає, що це за музика? Всі знають, це... Тата? Прекрасно. Значить так, люди, для нас суперважливе завдання. Ця тата хоче реального хайпу. Для цього вона погодилась розігнати проти себе хейт. Пофіг за що, абсолютно. Треба, щоб люди її ненавиділи. У нас два тижні. Ого. А як це ми будемо робити? Номер? Мій номер два. Номер два. Ти тімліт по аккаунтам. До вечора в нас має бути 60 тисяч. А де нам стільки назбирати? Я не знаю. Намалюй, вкради, народи, покажи мені результат. Цього разу працюємо дуже обережно. Підключаємо всі регіональні офіси. Третій – Вінниця, Харків. Четвертий – Одеса, Львів, Чернівці. Ясно? Мінімум палива, розподіляємо трафік. А почнемо з того, що? Що тата краде пісні. Та ну. Твоя – це один в один Boeing Lover. А оця от... Нічого не нагадує? Edges, Кортні Кріс. У вас ще й слух ідеальний. Ти можеш заспівати нам? Антон на радіо працював. На радіо працював. Значить, я хочу 60 тисяч фанів Кортні Кріс, які звинуватять тату в крадіжці. Я хочу, щоб був скандал. Я хочу, щоб сама Кортні записала відео, ясно? Щоб вона була обурена. Віка! А для тебе буде особлива роль. Значить так, я хочу, щоб ти була... Дівчинка, яку розбестили ці пісні. Значить, тобі буде 13 років і ти будеш вагітна. Так, ні, все, ні. Боже, збав, я більше ніколи не завагітнюю. Там на балку. Вагітнюю на раз-два. Так, ні. Є. Давайте, давайте, давайте. Тези будуть в групі за півгодини. Все дуже просто. Тата краде пісні. Вона розбещує наших дітей. Вона не співачка, а хто? Повія! Не, повія з мікрофоном! Ввечері на сцені, вночі в сауні, вона співає крадені пісні. Та вона обслуговує депутатів, якщо вже чесно говорити. Теза групи в атачі.
нищими. Не шкодуємо. Трафіку сьогодні все рівно. А ви впевнені, що вони мають відношення до державної безпеки? Якщо вони бутоферма, мали б що заробляти? Ого, тачка. Бачили? А вони заробляють. Козли. Підніміть дані на цю тачку. Я хочу знати, звідки вона взялась і на які гроші. Добре, перевіримо. Буде зроблено. Що? Народ мій, замучений, розбитий. Всі виспались? Ну, так. Поїхали, працюємо. Гоу, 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 гоу! Індіанці зійшлися в танці. Зима закінчилася рано вранці. Танок – це коли у колі танець. Все мене цікавить, все мене турбує. Якщо послухатися, я трохи чую. Я відчуваю запах. Я повертаюся до лісу на курячих лапах. Мені цікаво, чи то дає багаття віри, чи гріє взимку ведмежа шкіра. Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали. Як воно, життя біля вігвама, на кого полює та, що годує мама. Мій мозок перебуває у прострації. I don't understand these people. I mean, I like to inspire, but I don't like when somebody steals your art and your whole personality. Як безпринципно англійською? Unprincipled. Merci. Антон, твоя система працює. Дякую, що помітив. Та, і хто б міг подумати, що люди ж настільки. Тупі. Усьому вірять. І так в тому-то фішка. Чим більше брехня, тим легше вірять. Працюй. Ой-ой-ой! Народ, увага! Що ми маємо по таті? А маємо ми достатньо, а саме у нас 3 телеефіри, 2 з них прайм-тайм, 4 радіоефіри. Більше 3 лямів коментарів за нашими тезами, хто красава, ми красава. Ну, там і наші, і небайдужих. Власне, я вважаю, головний здобуток – це Google-запит та плагіат зріс до цифри 618 тисяч. Шикардосний результат! Всім дякую! Це наш спільний результат. Таті, Ханна. Цей Антон нестиме золоті яйця. Він буде зіркою, я гарантую. Краще його не хвалити. Він і так права качає. Привіт, урод! Ну що? Коли ти, козел, вже награєшся? Я також радий тебе бачити. Це все для того, щоб мене побачити? Ну, ось вона я. А тепер зупини своїх мавп, чуєш? Я не розумію, про яких мавп ти говориш? У мене скромна мультимільйонна піар-агенція. Який же ти... Кончений. Все, що тобі не належить, ти просто прагнеш знищити. Що ти тепер хочеш? Може, щоб я танцювала перед тобою, да? Вибачалася, чи що? А ти непогано танцювала. Чого ти хочеш? Я хочу, щоб ти мене кохала. Я хочу, щоб ти стелилася переді мною, як колись. Щоб боялася мене, як
Молись. Прибери від мене. І тоді, можливо, я врятую твоє життя. Ти хворий, козел. Ти хворий на всю голову! Я засуджу тебе, і взагалі я шкодую, що я з тобою зв'язалась. До вас можна? Козел. Таня. Ми знайомі? І так, і ні. Я просто знаю, що ваші друзі називають вас не сценічним ім'ям тата, а просто Таня. Ага, ми друзі? Перепрошую. І так, і ні. Я хотів би фото попросити, якщо можна. Одне, для мого діда. Можна? Вибачте. Звісно. Так, клас. Клас. Він просто не повірить, що ми з вами працюємо. А ми працюємо? Так, ні, ми не працюємо, звісно. Ви можете дзвонити мені в будь-який час, щось попросити там, добре? Візьміть мою візитівку, будь ласка, можете звертатись до мене напряму, якщо... Отож, моя пропозиція дуже проста. Я забезпечую вам протекторат на верхах, а ви супроводжуєте мене у всіх медіа на моєму шляху в політику. Я повинен звучати з кожного утюга, по всіх телеках і фейсбуках. Від вас досить несподівано. Ну, ви ж розумієте, де справжній вплив і справжні гроші. Я розумію, що політичний піар – це досить прибутково. Послухай мене, хлопче. Політичний піар, будемо чесними, це мрія для таких, як ти. Значить так, у тебе є ферма. Ми піар-агенція. Ні-ні-ні, мені не заливай. У тебе є ферма. І я пропоную об'єднати зусилля. Ви допоможете нам, ми допоможемо вам. Від нас захист, нові замовлення, ну і все, чим можемо. Ваша пропозиція спокушає, але ми вже працюємо із політиком. З депутатом. Не греба ідіот. З ним не можна зв'язуватися. А от на мене покластися можна. Або? Або? Або я всім розповім, чим ти займався в 2014 році. Як багато. Може, і мені розкажете? Підтримував антимайдан. Заливав брудом інтернет, працював на дуже поганих хлопців. Зараз це стаття, просто так на гальмах не спустять. А як я на цім ділі піднімусь, я ж тебе в прямому ефірі викрию. Тому що я люблю Україну. А ви, фермери, любите гроші. Отже, в тебе вибір або взяти гроші, або сісти. Чекаю відповіді до завтра. Завтра дедлайн, як ви кажете. В іншому випадку чекати не буду. Я папочку з собою заберу. Пробули тачку, зареєстровано на Руслана Бойчука вже 2 роки. Декларації, звісно, її немає, бо згідно декларації прибутки не дозволяють покупку такого авто. Тобто є ухиляння від сплати податків. Ну, це очевидно, так? Ну, так, але це вже не наш профіль. Я розумію. Залиш все, що ви нарили, і можеш бути вільним. Угу. А ви на всю ніч? Угу. Хочу подивитися, що ще можна зробити. А ще мені подобається, що Руслан реально крутий. Таким, як він хочеться бути просто, знаєш? У нього є все, він робить гроші, у нього шикарна тачка, шикарна форма, розкішна дівчина. А мені з цього всього тільки розкішна дівчина. Та він тобі запропонував якийсь цікавий проєкт? Що ти хочеш? Хто? А, мама. Проєкт є... Ти знову чи? То може щось термінове? Угу.
терміново хочеться мене повісити. Як твій день? Це її номер? Її не бери. Це твоя мама. От того й не бери. Алло? Так, добрий вечір. Так, ні, його немає поряд. Нічого, все добре, працює. Не кажи нічого. В піар-агенції. Так. Звичайно. Угу. Я все виправлю, чуєте? Нічого з собою не робіть. Чуєте? Я все виправлю. У мене є можливості, у мене є технології. А може, подзвоніть комусь психологу? Я не знаю, ви доросла людина. Боже, не робіть з собою нічого! Так. Давай. Думай. Лідко, хто там? Алло? Увімкни відео. О, тепер бачу. Привіт, Тошик. Як ти там? Привіт. Ну, нормально, слухай. Я ще просто на роботі. От. Без мене тут ніяк. О, це в тебе офіс такий великий. А, да, дивись. Уяви, за кожним комп'ютером тут сидять мої підлеглі. Так що скажи мамі, що гроші нам не треба. Хай залишить на придане для якогось сеньора Маріо. Ну, я був би радий, якби в неї з'явився якийсь Маріо. Тільки вона там не для Маріо впахує. А для нас з тобою. Так, дід, ти давай, не хвилюйся і не зловживай телефоном, як тобі лікарі наказали. Я побіг, бо багато роботи, а твоя робота зараз чи що? Одужати. У мене все добре. Ну, давай, заїдь там, коли. Ну, звісно. Все, люблю тебе, обіймаю. Тато. Дімось, коли ти так треба. Ти чого такий задумливий? Ну, ми ж домовились. По роботі – на роботі. А вдома ми могли б якось розважитись. Вовк запропонував зайнятися великою політикою. І там все дуже серйозно. Плюс він надасть нам протекторат перед всіма своїми друзями-політиками. Це небезпечно. Ми можемо втратити незалежність, працюючи на один табір. Твій хід. Можливо. За інших обставин я б і сам відмовився, але... Що за обставини? Я стільки років чекав, щоб стати політичним піарником номер один, згребти під себе всіх основних клієнтів ринку. Але я й думати не смів, що велика політика сама постукається в мої двері. А я не хочу, щоб через мене хтось помер, а тим паче тата. Це жорстко. Ага.
А найжорсткіше те, що прямо зараз вона стоїть десь на підвіконні 25-го поверху, бо втратила все через нас. Через мене. Я хотів грошей, але ж не такою ціною, не ціною чогось життя. Антон, це повний треш. Тобі всі казали, тобі я казала, що не варто. По твоїй істерики тут чи не вистачало. Передзвоню. Що мої спостереження дали результат. Завтра поїдемо брати цих фермерів. Все залізно. Їм кінець. Руслан, дивись. Куди поділися всі коментарі? Хто це міг зробити? Хакери? Це Антон. Це він. Він видалив усі акаунти. Малий гад. Він знову всіх переграв. Всіх. А навіщо це йому? Завтра дізнаємось. Треба його поставити на місце. Ні. Його треба заохотити. Він чортів геній. Подивись, як він вирішує питання. Хоп! За кілька годин. Але його незалежність – це скалка в нашій дупі. Треба так зробити, щоб він почувався винним, наляканим. Щоб він залежав від нас з тобою. Розумієш? Угу. Повідомлення після сигналу. Тата, я зробив все, що міг, вас більше ніхто не ображатиме. На добраніч. Що, встиг? Я видалив всі коментарі. Спробував запустити пару позитивних тест, не знаю. Руслан уже, мабуть, думає, чим мене вбити. Ти серйозно? Тобто тебе хвилює, що Руслан скаже. Через вас людина майже вчинила самогубство. Прощавай, зарплатня, прощавай, премія. Може, життя залишить і на тому дякую. Що мама казала? Мама була дуже рада, що у тебе все добре. Угу.
Прошу. Ви завжди цю папку носитимете з собою? Отак подіяло ж. Не дарма ж носив, ні? І далі буду носити. Маю на увазі, тут все готово для прокуратури. Дайте мені спершу хоча б оголосити своє рішення. Я готовий прийняти вашу пропозицію. І сподіваюся, це дозволить мені розширити мій бізнес. Я маю великі амбіції. І хочу працювати на весь політичний істеблішмент. Весь. Все правильно. Все зробимо. Тільки ти ж розумієш, що відтепер ти працюєш на мене. Твоя вірність є запорукою нашого успіху. Тобі ясно? Кришталево, ясно. Вона ледь не покінчила життя самогубством. Вона ледь не вистрибнула з 25-го поверху. Я ледь не вбив її, розумієш? Може тебе вбити з нею, а? Тихо. Ні, не тихо, не затикай мене, Руслан. Ні, все, ти забрехався. Забрехався, так. Може то якісь ваші з нею особисті приколи, я не знаю, але вона того всього не хотіла! По-перше, я радий, що ми перейшли на ти. По-друге, я врятував її. У неї нещодавно була презентація. Це провал. Дуже нудно. Я знав, що вона випливе з цієї історії як селебріті. Ні, я не вірю. Воно не стикується в мене. Вона запускає марафон. Це пара лямів доларів. Вона і пісню випустить. Яку пісню? Вона ледь себе не вбила, ти чуєш? Ти мене чуєш? Це перебільшення. Усі артисти схильні до психозів і перебільшень. Це я купив їй цю квартиру на 25-му поверсі. І я розкрутив її перший кліп. Вона тобі це розказала? Так, я... Все одно, якась лажа. Чого ти не сердишся тоді на мене? Я повидаляв всі коментарі, це я видалив всі аккаунти. Оштрафуй мене тоді, чого? А я не буду. 10. 50. Це що? 80, 90, 100. Я даю тобі 100 000. Влаштує? За що? Це премія. Коли граєш по-крупному, взриваєш куш. Ти пройшов випробування, я ставив на твою співчутливість. Мій план спрацював. Вчися. Мільйони коментів просто зникли. Що це? На водофермі вилетіли пробки? Сама тата зараз на зв'язку. Вітаю. Вітаю! Я весь ранок в прямих ефірах. Дякую. Дякую, що приділяєте увагу. Що, як ти?
Тошик, а чому не попередив? Ну, ти ж любиш сюрпризи в нас. А я маю ще один. Гроші є. Я за все заплатив. Завтра або післязавтра тобі роблять операцію. Ну, що таке? Ну ти що, боїшся чи що? Дід, я тут, я з тобою, я поруч. Все буде добре. Тошик, якщо щось станеться... Дід, ну що станеться? Ну... Тошик, раптом щось станеться. Головне – жити по правді. Розумієш? Так, нічого не станеться, чуєш? Все буде добре. От і все, Руслане. Сподіваюсь, ці цифри вас опритомлять. А, розумієте? Я розумію, що коли дізнаюся, чим ви займалися вночі і чиє замовлення виконували, вам кінець, Руслане. Ви ж знаєте, хто така тата? Вона зв'язалася зі мною пізно вночі і сказала, що хоче покінчити життя самогубством. Будь ласка, ви можете позвонити їй і запитати, чи хотіла вона себе вбити вчора. Вона скаже так. І, звісно, я зробив все, що міг, щоб врятувати дівчину, яка вона колись була моєю, розумієте? Ну, Станіслав Сергійович. Зрозуміло. Та я вас теж розумію. Правда? Ми піар-агенція, ми не ведемо ніякі ігри. Я романтик. Оці мені піарщики, аферісти з їх любовними іграми. Але я хочу, щоб ви знали, що я наглядаю. Я завжди буду десь поруч, і якщо ви мені збрехали, ви за це заплатите. На все добре. Тобі. Ми всі отримали премію. Ти! Ти найкращий в світі бас! До речі, дзвонили маркетологи тати, ну знаєш, спитати, хто це геній. Чувак, ти взагалі шариш, ти за ніч перевернув гру, ти красава! Добре. По-перше, ця перемога, вона спільна, тому я дякую кожному з вас окремо. Номер один, тебе як звати? Микита. Микита, я Антон. Дуже приємно познайомитись. Ігор, все, відтепер жодних цифр. Цифри тільки в гонорарах. Попрацюємо. Дмитро! Дмитро, Колю знаю. Вася, прекрасно, Христина. Я теж тебе вітаю. Тільки зайди до Руслана. Терміново. Догрався? Твої героїчні нічні операції спровокували сплеск цікавості до нас. Вітаю! Тебе пасе СБУ. Мене пасе СБУ. У нашій справі можна робити все, що завгодно. Але не можна так жорстко палитися. Вони хочуть відкривати на тебе справу. Що? Але ти працюєш в солідній агенції. І, звісно, агенція забезпечила тобі захист. Допоки ти корисний нашій компанії, ніхто ніколи тебе не зачепить. Але я маю знати, що ти не втнеш щось, і тебе в будь-який момент не посадять. І ще більше, що ти не підставиш мене. Я не втну. Тільки через мене. З усіма клієнтами тільки через мене. Я почув. Давайте так. Ну, ми, здається, домовились на ти. Давай. Іди працюй, далі я тебе зорієнтую. Дякую, що прикрив. На здоров'я.
Ой. Майже мільйон людей купили марафон, та ти, а це сотні мільйонів прибутку. Тобто, по факту, взагалі, є позитив. Я тобі скажу, позитиву набагато більше. Отак. Ти пам'ятаєш, я мала поговорити про тебе на радіо? Ага. Так от, я поговорила. І тепер вони чекають на тебе на співбесіду. Стоп, а ти не спитала мене. Але ж ти цього хочеш. Ти не спитала мене. Це ти цього хочеш. Антон, не ображай мене. Я... Господи, я думала, ми домовились. У тебе дивна робота. Це ботоферма, це небезпечно. Ви там мавпи, а ти ведучий за покликанням. Ната, я маю заробляти гроші. Якою ціною? Ти вчора майже людину не вбив. Ти знаєш, скільки я заробив за останні 2 тижні? Господи, я знаю, я бачу, багато. Ні, багато, дуже багато, нереально багато. І це все, це не межа. А таті, по факту, я тільки поміг. Ти від усього цього стаєш залежним. Від грошей стаєш залежним, і мені це не подобається. А може тобі не подобається те, що я якраз таки стаю незалежним? І мені тепер не треба твоя допомога, а? От нащо ти так? Я собі потрібен тільки безпомічним, бо коли я безпомічний, ти мені потрібна, так? Це боляче. І ти схожий на сектанта, я тебе не впізнаю. А мені вже нема різниці. Антон! Все! Антон! Це кінець! Антоша, я так рада тебе чути. Як пройшла операція? Тільки почалася. Лікарі щось казали? Нічого не казали. А ти хоч щось поїв? Мій дід на операційному столі, а ти питаєш, чи я щось поїв? Це не тільки твій дід, це і мій батько також. Ага. Все, давай. Антон. Антон, не давай. Антон, вімкни камеру. Ти поводиш себе так, начебто біда тільки у тебе. Ти звинувачуєш мене, що я поїхала, а у мене навіть не було на що лікувати тебе. Зараз, коли ти поїхав заробляти діду на операцію в Київ, ти зробив так само, як і я. Чому? Правильно, Антон. Тому що ти вчинив правильно, тому що у тебе не було іншого варіанту, як і у мене тоді. За всі ці роки у мене не було тут жодного дня, щоб я не думала про тебе. Хочеш чи не хочеш, але ти мій син, а я твоя мама. І тобі доведеться мене поважати. Ну, на жаль, свою біду мені доведеться пережити якось без тебе. А тепер давай! Напишеш, як там дід.